27 вересня по всій країні відновили поставки бейбі-боксів. Сьогодні черга дійшла до Житомирської області. Зранку свої пакунки вже отримало місто Коростень. Наразі бейбі-бокси у кількості 300 одиниць отримує Житомирська міська лікарня номер 1. Ось так на території медичного закладу з'являються пакунки маляти. Тут вони вже вдруге. Востаннє матусі отримували бокси півроку тому. І вже сьогодні породілі знову мають можливість забрати свій пакунок. Жінки, звичайно, задоволені, тому що настають такі моменти, коли пологи – це непередбачуваний процес. І, можливо, не всі встигають зібрати все, що потрібно для новонародженого. Тому ці пакунки досить важливі для багатьох жінок. І протягом цього часу багато запитувалося, коли з'являться, цікавилися, які будуть варіанти і все інше. Так що, думаю, сьогодні всі будуть приємно здивовані отриманими такими подарунками. Пакунки малюка жінки отримують відразу, як будуть переведені з родильного залу до палати. Однак цьогоріч матусі зможуть обирати між боксом та грошовою компенсацією, яка становить 3 прожиткових мінімуми на дитину до 6-річного віку. Батьки новонароджених дітей можуть обрати, чи отримати в пологовому будинку пакунок малюка, чи отримати вже в управлінні соціального захисту компенсацію замість пакунку малюка. Наразі компенсація становить 6039 гривень на сьогодні. Пакунок малюка – версія 5.0. Саме такий вигляд мають бокси. Наповнення приблизно однаково. Всередині є одяг, іграшки та засоби гігієни. Оновлений пакунок малюка – велика картонна коробка, яка з усім вмістом важить майже 20 кілограмів. З нього прибрали товари для мам, але збільшилася кількість корисних речей для дітей. Підгузки, килимки, ковдра, підковдра, далі там пільонки, розпашонки і в основному одяг. Значить, речі якісні. Українського виробника, крім підгузків, тому що підгузки Хагіс, і крім іграшок. Всі речі, ще раз повторюю, дуже якісні і українські. Оціночна вартість такого пакунку складає близько 4,5 тисяч гривень. В той час як сума усіх речей в боксі сягає 9, якщо купувати в роздріб. А от думки житомирянок щодо наповнення різні. Дехто вважає їх зовсім непотрібними. І більшість опитаних нами молодих матусь кажуть, краще б таки обрали живі гроші. На жаль, не всім користувалися, не все сподобалося. Деякі речі були занадто замалі. Деякі були неякісні, і шви, там дирочки таке. Тобто не всім користувалися. На жаль, я не все пам'ятаю, і наскільки я розумів, у нас ще чи старий був бебі-бокс, чи я не знаю, але там не було, мав бути комбінезончик такий більш теплий, його не було. І нам, виписуючись, довелося терміново купляти, щоб дитину в чомусь вивезти, бо це була зима. Так. Многое вже, в принципі, було куплено, тому, в принципі, залишилось лежати. Ну, лично у мене. Ні, мені нормально купити, я всім пользувалася. Якість речей така собі. Пелюшками і одягом я взагалі не користувалася, тому що самі такі, самі звичайні, самі дешеві були. Тому мені не потрібно було. Можливо, комусь там, в кого немає можливості купити, користувалися. Я не користувалася. Всім іншим користувалися. Отримати таку допомогу можуть усі батьки новонароджених. А в разі їх відсутності – усиновителі, патронатні вихователі, прийомні батьки, батьки-вихователі або опікуни-немовляти. Катерина Волкова, Юлія Зіткевич, телеканал СК1.